Наталія почала відвідувати курси для вагітних у жіночій консультації на 38-му тижні вагітності. Вже прослухала 3 лекції з підготовки до пологів. Каже, хоче знати, як правильно народжувати, аби не нашкодити собі і дитині. Є інформація в інтернеті, є знайомі, можна в кожного запитати, але найважливіше, що на курсах – це доцільність інформації, тому що тут з нами працюють фахівці. Ручки зжимайте в кулачки, кулачками, круговими рухами по всій спинці дружини. Сьогодні в жіночій консультації розповідають про партнерські пологи. Загалом курси складаються з 5 тем – від внутрішньоутробного розвитку дитини до контрацепції після пологів. Читає лекції Любов Дрищан. Вона за фахом – акушерка та психологиня. Незвичайно переживають за пологи, як я буду поступати в пологовий будинок, як буду народжувати дитину, взагалі, в якому терміні буду народжувати дитину. Зазвичай більш основні такі запитання йдуть по пологах, запитання також йдуть по грудному вигодовуванню. Торік курси для вагітних пройшли понад 1100 жінок, а це 80% породіль в пологовому, каже завідувачка жіночої консультації Тетяна Марчукова. Сімейних пар, на жаль, було значно менше, це 462 сімейних пари, це близько 40%. Хоча при тому, що в пологовому будинку партнерські пологи відбуваються в 95-96%. І от ці 50%, які не проходять цю школу, вони приходять туди напівпідготовленими. І вони не знають потреб жінок і не знають, як їм допомогти. Руслан та Катерина Думітру відвідують приватні курси для вагітних. У пари будуть партнерські пологи. Ми знаємо, нав'язана думка про те, що пологи – це боляче, Радянський Союз, чоловіки напиваються, кричать «Раділа!». Для мене, в першу чергу, це підтримка для дружини. Тобто я хочу дійсно цього тут навчитись, зрозуміти, яким чином її підтримати, як допомогти, щоб полегшити біль. Руслан каже, спочатку ходили з дружиною на курси у жіночій консультації, однак там інформації було для них замало. Нам порадили одразу піти сюди і... Я ходив з дружиною, і там подається суха інформація конкретно. Ну, тобто, по-перше, це державно, бюджет, час. Тут, звичайно, все більш в розгорнутому вигляді, тут така більш сімейна атмосфера. Приватні курси складаються з 8-10 занять по 2 години. Окрім підготовки до пологів, тут пар навчають догляду за немовлям, грудному вигодовуванню та як подолати післяпологову депресію. Важливо, щоб жінка свідомо йшла в пологи з розумінням, що відбувається з нею. Ми вчимо справлятися з цією болю, вчимо налаштовуватися на розслаблення, для того, щоб пологи відбулися у задоволення і ця біль по-іншому сприймалася. Акушер-гінеколог Андрій Бербець каже, покращити курси можна тим, що подружжя буде відвідувати приміщення, де будуть відбуватися пологи. Це, знову ж таки, важливо. Подружжя матиме можливість прийти, подивитися, в яких умовах це все буде відбуватися, які приміщення, який медичний персонал. Приходять пацієнти до нас в пологовий будинок і діляться своїми враженнями про проходження цих курсів. Є дві думки – це приватні курси і державні курси. Пацієнти про одні говорять, що, мовляв, проводяться для галочки, хоча я не погоджуюся, а про другі говорять, що вони коштують певні гроші і часом немалі. Курси для вагітних у жіночих консультаціях рекомендовані. Заняття безкоштовні. Приватні курси коштують приблизно 2800 гривень. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош, Роман Пилатик та Сергій Льоткін. Новини на Суспільному.